святейший Владыко. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий злянця, істинно немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Yeah.
Дайте владыку подразать чуть-чуть. Владыку. Thank you.
Меньше все станут. Ваша Всесвятосте, пане Гіотате, дорогий і улюблений у Господі архієпископи Константинополя, Нового Риму і Вселенський патріарше, владико Варфоломій, наш співбрат і співслужитель, достойний предстоятелю нашої Матері Церкви. Дорогі брати у Господі, архієреї, клірики, та миряни, які супроводжують його всесвятість у цьому історичному візиті до України. Від повноти помісної і автокефальної православної церкви України особисто від себе найперше хочу подякувати вам, ваше святосте, що попри різні обставини, які могли завадити вашому візиту, саме в цей час ви прибули в Україну на запрошення як церкви, так і української держави в особі президента, щоб молитовно розділити з українським народом радість свята 30-ліття відновлення незалежності України. Рівно 30 років тому, тоді ще як митрополит Халкідонський, ми прибули в Україну якраз про незалежність. 30 років тому на цьому місці, де зараз ми з вами стоїмо, були руїни, німі свідки гоніння церкви безбожної комуністичної держави. Але яку відбудований цей Михайлівський прекрасний золотоверхий собор, історія якого налічує понад 9 століть, так відродилася і Україна, і Українська православна церква. Цей храм і ця обитель в минулому вже відіграла.